За поданням президента України кандидатуру Андрія Прокопенка погоджено на посаду голови Чернігівської обласної державної адміністрації на засіданні Кабінету міністрів України 20 жовтня. Він має 15-річний міжнародний досвід в організації виборчих кампаній. Працював на виборах в Грузії, Польщі, Росії та Україні. Андрій Прокопенко протягом 2015-2017 років був депутатом Чернігівської обласної ради. Під час каденції очолював. Постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, транспорту та інфраструктури.